Апеляційний суд у Криму призначив політв'язню Олегу Федорову примусову судово-психіатричну експертизу. Бранця відвідала адвокат Лілія Гемеджи, повідомляє Кримська Солідарність. Він знаходиться в стаціонарі психіатричної лікарні від учора. Зараз ще до нього ведуться так звані слідчі заходи. Як відомо, Олега та ще чотирьох кримських татар – Азамата Еюпова, Яшара Шейхаметова, Лінура Сейдаметова та Тімура Ялкабова – затримали 17 лютого цього року. Їм усім закидають організацію та участь у буцімто терористичній діяльності. Окупаційний Нижньогірський райсуд допитав трьох так званих експертів щодо справи про буцімто недонесення Айдера Кадирова. За словами адвокатки Лілі Гемеджи, психологічна, лінгвістична та релігієзнавча експертиза листування Кадирова з певним Умід Джоном Дададжоновим проводилася з численними порушеннями. Також політв'язня не попередили про її результати. Але при цьому всі експерти, відповідаючи на питання захисту, дійшли думки. Визначити, хто стоїть за особистістю аккаунта Дададжонова, неможливо. І тут експерти єдиногласно підтвердили, що встановити, хто іменно був відправителем сообщений, тих чи інших сообщений з аккаунта Абубакар ібн Ахмад, им не устанавливалось, и дать какую-то конкретную оценку этим обстоятельствам они не могут. Был это один человек или несколько человек, они также на этот вопрос ответить не могут. Поэтому на сегодняшний день допрос экспертов закончен. Я считаю, что те показания, которые мы получили в ходе сегодняшнего допроса, они однозначно свидетельствуют о невиновности моего подзащитного. Следующее судебное заседание назначено на 5 апреля на 10 часов утра. 31 серпня окупаційні силовики після ранкових обшуків у Судаку, Совєтському та Нижньогірському районах затримали чотирьох кримських татар – Айдера Кадирова, Айдера Аблякімова, Ридвана Умєрова та Енвера Топчі. Проти них порушено справу про неповідомлення про злочин. Вони у 2015 році в соціальній мережі ВКонтакті нібито листувалися з Уміджоном Дададжоновим, який, за інформацією ФСБ, брав участь в діяльності організації «ІДІЛ». Росія бряцає зброєю, але Сполучені Штати не залишать Україну наодинці в разі нової агресії. Про це заявив міністр оборони США Ллойд Остін в телефонній розмові з українським колегою Андрієм Тараном. Обговорили загострення на Східному фронті та масштабне перекидання російських військ до українського кордону. Докази цьому весь тиждень публікують в соцмережах. В прикордонних областях Росії фільмують ешелони з бронетехнікою та військовими вантажівками. Бронетранспортери та БМП бачили й на Кримському мосту. Скупчення російських військ біля українських кордонів та на окупованих територіях обговорювали в НАТО. А в Держдепартаменті США закликали Росію не погрожувати Україні. Ми знаємо про звіти української розвідки щодо переміщення російських військ біля українського кордону. Ми обговорюємо підвищення напруженості та регіональну напругу щодо партнерів НАТО. Секретар Блінкен та голова об'єднаного комітету начальників штабів говорили з українськими колегами. Також радник з питань національної безпеки говорив з очільником Офісу президента Андрієм Єрмаком. Ми підтримуємо тісний зв'язок з нашими партнерами в Києві. Ескалацію бойових дій та нарощення російських сил біля українських кордонів обговорили президенти США та України. У півгодинній розмові Джо Байден запевнив Володимира Зеленського у підтримці української незалежності. Підтримав стратегічне партнерство та євроатлантичні прагнення України, повідомляє американське ВДА. Російського стендап-коміка Івана Абрамова можуть не пустити на гастролі в Україну через виступ в окупованому Криму. Артист наразі планує гастролювати українськими містами впродовж травня. Відтак, представництво президента України у Криму і Севастополі звернулося до Державної прикордонної служби та СБУ. Адже раніше комік відвідував окупований Крим, порушуючи українське законодавство. Зокрема, у серпні 2019 року у нього був концерт у Сімферополі. В свою чергу, українські прикордонники заявили, що готові зустріти російського коміка належним чином.
Всі порушники, які незаконно відвідують окуповані території, будуть притягуватися до відповідальності. Роботу щодо їх встановлення Державна прикордонна служба разом з іншими органами веде постійно. Ми вдячні всім, хто допомагає викривати таких осіб. Інформацію від представництва президента щодо даного громадянина ми отримали. Наведені факти ми врахуємо під час заходів прикордонного контролю, коли ця особа спробує перетнути державний кордон України на в'їзд. В Херсоні судитимуть перевізника, який організував схему незаконних перевезень до Росії через окупований Крим. За інформацією прокуратури АРК, житель Херсонщини на власному легковому автомобілі перевозив людей через КПВВ Чаплинка на територію окупованого півострова. Потім прямував до Краснодарського краю через незаконно збудований Керченський міст. Вказаний громадянин усвідомлював, що пункти пропуску через державний кордон України на території півострова Крим не функціонують, а міст через Керченську протоку незаконно збудований і не може бути використаним для перетину україно-російського кордону. Наразі до обвинуваченого застосовано запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання. Найвищі добові показники захворюваності та смертності за час пандемії. В Україні виявили 19893 нові випадки COVID-19. Ще 433 людини померли внаслідок хвороби. При цьому одужали 10287 людей. Найбільше нових випадків на Львівщині, Одещині, Дніпропетровщині, Харківщині та Хмельниччині. А в західних областях, зокрема в Чернівецькій, Івано-Франківській та на Закарпатті, ситуація стабілізувалася, каже міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Саме ці регіони першими потрапили до червоної зони епіднебезпеки. Але завдяки дотриманню карантину є позитивна динаміка, каже міністр Степанов. Зменшується кількість госпіталізованих людей, як наслідок вивільняються ліжка на сьогоднішній день. Показники заповненості ліжок з киснем менше 50% або близько 50%, але ситуація з кожним днем покращується. Це ще раз говорить про те, що всі наші карантинні обмеження за умови їх дотримання, які введені в нашій країні, вони всі без виключення працюють, вони показують результат. А в окупованому Криму виявили 110 нових пацієнтів з COVID-19. Ще 8 людей померли внаслідок хвороби, звітує окупаційна влада. Двоє українських військових поранено біля Шумів і Новотошківського. Там окупанти відкривали вогонь з автоматичних станкових гранатометів. Бійців терміново ушпиталили. Вони в задовільному стані. Поблизу Пісків окупанти гатили з мінометів 82-го та 120-го калібру, а в районі Світлодарська, Луганського та Золотого 4 ще й з гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів. На всі 13 ворожих обстрілів українські військові відповідали вогнем. Сьогодні окупанти також були з артилерії. Один український військовий дістав поранення. А за даними розвідки, по той бік лінії фронту ворог проводить злагодження під орудою московських керманичів. Водночас головні зусилля російської пропаганди зосереджуються на переконанні світової спільноти у нібито правомірності та виправданості можливого застосування Збройних сил Російської Федерації проти України як дієвого інструменту з недопущення виникнення в Криму катастрофічної ситуації, насамперед екологічної.